окремо хотів би сказати щодо ситуації в медицині. От минулого тижня я проводив зустрічі. Маріуполь, Чернігівщина, Київщина. Скрізь від людей, особливо пенсійного віку, питання. Як на пенсію купити ліки? Як прожити? І водночас ми чуємо заяви від Міністерства охорони здоров'я, заступник міністра Лінчевський, про те, що онкохворі і так помруть, тому не треба їх лікувати. Це якими треба бути аморальними? Просто обмежені ідіоти, які роблять такі заяви. Як батькам, діти яких лікуються від онкології, чути оці заяви? Як людям старшого віку, будь-кому, молодому чи старому? А рак – хвороба, яка не обирає ні соціальний статус, ні вік. Як їм чути ці заяви? Коли вони останні виносять з хати, щоб полікуватися, а тут якісь ідіоти їм розказують, не треба фінансувати програми з онкології, все одно всі помруть. Оце отака їхня політика. От саме тому 6% забезпечення за рахунок державного бюджету ліків на онкологію. Тому що вони вважають, що все одно помруть. На що тратить гроші? За кожне життя треба боротися. Хто помре, хто житиме, Господу визначати. Але якщо в тебе є можливості, ти повинен зробити все, щоб врятувати життя людей. Тому ми вимагаємо відставки Уляни Супрун і всієї її команди, які вважають, що нехай українці помирають і не треба їх лікувати. Ми пропонуємо програму, яка дасть можливість здешевити ліки. Скасування ПДВ на ліки. Обмеження рентабельності, щоб не заробляли по 300% на продажу ліків. Встановлення суворої кримінальної відповідальності за продаж фальсифікату. Розширення програми «Доступні ліки», щоб, зокрема, ліки від онкології безплатно надавали. Антибіотики, щоб людям безплатно надавали. І таким чином врятуємо життя сотень тисяч людей, у тому числі і онкохворих. Щоб вони жили, а не помирали. А помирають... Не в прямому, а в політичному змісті, в моральному змісті. Нехай оті недоумки, які сьогодні позбавляють українців права отримувати належну медичну допомогу в рідній країні. Тому що їх нічого не пов'язує з Україною. Сіли на літак і полетіли. По кілька паспортів запасних в кишенях мають. А ми пропонуємо програму, яка врятує українців. Врятує людей і дасть можливість отримувати медичну допомогу в Україні. Саме тому я зробив усе, щоб у Чернігові ми два тижні тому відкрили новий лінійний прискорювач для лікування онкозахворювань. Зараз ми те саме робимо в Запоріжжі. 72 тисячі жителів Запорізької області хворі на онкологію. І тому ми, наша команда Радикальної партії, добивається, щоб там теж був найсучасніший лінійний прискорювач для надання на найвищому світовому рівні допомоги хворим на онкологію. І ми пропонуємо програму по всій Україні. Лікувати онкохворих, лікувати людей із діабетом і серцево-судинними захворюваннями, а не кидати їх на призволяще, як це пропонує нинішнє керівництво Міністерства охорони здоров'я. Реалізація нашої програми дасть можливість здешевити ліків, зробити їх доступними для мільйонів людей і зробити доступними медичні послуги для українців. Підвищення зарплат, підвищення пенсій дасть можливість зупинити трудову міграцію, відновити українську економіку і не побиратися по всьому світу.